Згідно з указом президента Петра Порошенка, 27-му річницю незалежності України відзначатимуть парадом військ в центрі Києва. Також з випуску ви дізнаєтесь, яка ситуація навколо комплексу Вільха, з чого складатиметься комплекс ССО, скільки САУ отримує індійська армія, що може дрон-кілер морпіхів США, та де відбулися морські виставки. Нещодавно українського сапера Пилипа Гука нагородили медаллю НАТО за особливі заслуги під час проходження служби. Це говорить про високий рівень наших фахівців в час, коли Україна стала рекордсменом щодо забрудненості вибухонебезпечних предметів. Як вирішувати цю проблему, ми дізнались у спеціалістів. Серед 40 країн світу з протимінною проблематикою найбільш складною ситуація в Україні. 16 тисяч квадратних кілометрів по обидва боки лінії розмежування хаотично нашпиговані вибухонебезпечними предметами. Внаслідок цього за 4 роки війни понад 2,5 тисячі осіб на Донбасі загинуло. Папа вместе с сыном нашли боеприпас. Они этот боеприпас решили отнести в пункт приема металлолома. Естественно, там этот боеприпас не приняли, видимо, что-то им посоветовали с ним сделать, как-то его разобрать, что в итоге папа и сказал сделать своему сыну. То есть сын попытался этот боеприпас распилить болгаркой. В итоге мальчик закончил сейчас первый курс института, к сожалению, его в живых нет. Росія постачає бойовикам переважно боєприпаси з граничним або строком придатності, що вийшов. Вироби, створені після 90-х років, трапляються, але рідко. Внаслідок цього забрудненість територій мінами значно менша, ніж нерозірваними боєприпасами. В хронике мы видим торчащие хвостовики 122-мм реактивного снаряда Градовского и хвостовики 120-мм мины. Это говорит о том, что реактивная часть сработала, а боевая часть не сработала. Снаряд находится в земле, взрыватель в боевом положении, огневая цепь замкнута. Варто розрізняти гуманітарне та оперативне розмінування. Зараз 50 розрахунків від Збройних сил та Державної служби з надзвичайних ситуацій працюють саме за останнім напрямком, аби забезпечити нагальні потреби життєдіяльності Сходу України. Тільки за минулий рік, по перший квартал поточного року, сапери Збройних сил, Державної служби надзвичайних ситуацій, Державної служби спеціального транспорту здійснили реагування більше ніж на 1100 заявок. Це були виїзди для знешкодження вибухонебезпечних предметів. З початку бойових дій перевірено 26 тисяч гектарів території і знищено понад 346 тисяч вибухонебезпечних предметів. Але ці показники були б вищими, якби у нас побудували чітку систему у цій сфері. І починати необхідно з законодавства, яке би регламентувало створення програми протимінної діяльності, відповідального органу вищого за силові структури, учасників процесу, механізми контролю та ціноутворення. Міністерством оборони, експертами та активістами було підготовлено законопроект про протимінну діяльність в Україні, але профільний комітет його відхилив. Вже є нова редакція документу, яка на стадії обговорення. Це доречно в ключі того, що на початку року Рада Європи затвердила резолюцію, де одним з пунктів є необхідність законодавчого закріплення дій з гуманітарного розмінування України, яке поки на паузі. То есть мы имеем решение международного органа, Совет Европы, мы имеем в Комитете Верховной Рады уже подготовленный законопроект, который надо обсудить и принять, и надо начинать действовать, потому что уже сегодня, даже не восстановив еще пока территориальную целостность, а это будет обязательно, мы можем начинать работу. Цим цілком можуть займатися вітчизняні компанії «Трансімпекс» та «Укроборонсервіс». І не виключено, що в разі оголошення тендерів з'являться ще псевдовиконавці з офісами у квартирах та різного роду прокладками. Але важливо розуміти, що величезні обсяги з гуманітарного розмінування Україна потягнути не в змозі. Тут варто сподіватися на міжнародні організації, що мають досвід з очищення територій та залучення від донорів необхідних коштів. І цей процес не запуститься без чіткої системи та законодавства. Опыт зарубежных стран, таких как Хорватия, Босния и Герцеговина и Азербайджан, показывает, что в их странах национальным органом назван независимый орган. Такая модель позволяет привлечь донорской помощи на сотни миллионов долларов. В таких же странах, как Армения, Ливия, Ирак, Иран, где национальным органом обозначена государственная структура, они получают небольшую помощь от донорских компаний. З початку війни на Донбас вже зайшли такі організації, як датська група DDG, швейцарський фонд, а також The Halo Trust.
Наш главный офис находится в городе Киев, но есть также у нас локации, где находятся наши основные команды по разминированию, по обследованию, по проведению информирования о минной опасности. Это Краматорск, Беловодск и Мариуполь. Основными источниками финансирования выступают как государственные и частные фонды, Министерство иностранных дел различных стран. Через наше жорстке законодавство у цій сфері міжнародні організації досі не мають права на повноцінне розмінування Донбасу, тому переважно займаються інформуванням населення, навчанням наших спеціалістів, обслідуванням проблемних територій тощо. Тільки в 2017 році роботи по напрямкам протимінної діяльності цими організаціями проводилися на 47 ділянках загальною площею 640 гектарів. Донецька область – 522 гектарів та Луганська область – 118 гектарів. В результаті цієї роботи очищено 131 гектар та виявлено 528 вибухонебезпечних предметів. Рік війни – це 10 років розмінування, тож попереду мінімум 40-річна робота. В такому випадку важливо сформувати вартість розмінування квадратного метра, яка на різних ділянках різниця. Наприклад, в 90-х доходило до того, що робота на складних ділянках коштувала $900 тисяч за квадрат. Але це в Об'єднаних Арабських Еміратах. На практиці вартість розмінування надскладного Донбасу коливається від 5 до 30 гривень. Нещодавно на території конструкторського бюро «Південне» відбулася координаційна рада, на якій вирішили створити асоціацію «Космос». Вона об'єднає понад 100 підприємств і наукові організації, що зацікавлені в розвитку ракетно-космічної та суміжних галузей промисловості. Цим починаємо інформаційний блок ВПК за тиждень, що минув. Міністр оборони генерал армії України Степан Полторак зустрівся з керівниками оборонних підприємств та обговорив шляхи модернізації баз протиповітряної оборони. Зокрема, йшлося про питання модернізації і розгортання таких комплексів, як С-300В1, КУБ, ТОР та інших засобів захисту повітряного простору. В Одеській області розпочалися державні випробування ракетного комплексу «Вільха». Випробування пройдуть у кілька етапів. Ракети запускатимуть в повному бойовому спорядженні. Після завершення випробувань комплекс «Вільха» буде прийнятий на озброєння української армії і розпочне його серійне виробництво. Зі Львова до Уганди вантажний Ан-124-100 «Руслан» доправив 2 гелікоптери Мі-8, які увійшли до складу 18-го вертолітного загону українського контингенту сил ООН. Тим часом оновлена модель літака Ан-2-100 після 9-річних випробувань отримала сертифікат. Відомо, що такої модернізації чекає 5 тисяч одиниць в світі, 2 тисячі з них у Китаї. Армія отримала чергову партію медичних броньовиків МТЛБ-С від науково-виробничої компанії «Система». Нагадаємо, за попередні 2 роки було закуплено 30 таких машин. До речі, Збройні сили нещодавно почали використовувати БМП-1АК, модернізовані польською компанією «Вторпласт». Змін зазнало бортове обладнання та якість збирання. Черкаський автоскладальний завод презентував пікап «Богдан-2351», який може замінити радянські УАЗики. Авто пройшло випробування на Чернігівщині та рекомендоване для дослідної експлуатації. Водночас Полтавська автомоторна компанія виборола у відкритих торгах право ремонтувати 7 димоутворюючих машин ТДА-М на базі ГАЗ-66. Для сил спеціальних операцій розробляють бойовий спеціальний комплект з 50 елементів. У 3 підрозділах випробування пройшов зимовий варіант спорядження, який отримав 3 зауваження. На черзі тести демисезонного, а потім літнього. До серпня мають зібрати усі зауваження від ССО і до жовтня комплект буде готовий. Росіяни презентували за кордоном крупнокаліберний штурмовий автоматичний комплекс «Шак-12» за системою Bullpup під патрон 12,7 на 55 мм для спецпризначенців. До речі, на озброєння армії агресора надходить новий ручний кулемет РПК-16 під набій 5,45 на 39 мм. Зразок має змінні стволи 580 мм та 415 мм, а також штатний 4-кратний приціл. Індійська приватна компанія Larsen & Toubro підготувала для передачі місцевій армії першу партію з 10 155-мм самохідних гаубиць К-9 «Важ-РТ». Комплект на 100 САУ вартістю $710 мільйонів мають виконати до листопада 2020 року. Згідно з укладеною угодою, перші 10 одиниць надійдуть з Південної Кореї.
Російський вертоліт К-29 впав у Балтійське море в ході випробувань, і обидва льотчика загинули. У Воронезькій області під час учбово-тренувального польоту впав Як-130. Біля острову Скірос в Егейському морі сталася катастрофа винищувача ВПС Греції «Міраж-2005» і пілот загинув. А в Алжирі розбився літак Іл-76, забравши життя 257 військових. Сенегал замовив у чеської компанії аероводочоди Aerospace 4 учбово-бойових Л-39NG. Китай почав розробку палубного варіанту винищувача G-31 для авіаносців, що мають катапульту. До речі, китайський журнал Aerospace Knowledge оприлюднив малюнок перспективного стратегічного бомбардувальника Xi'an H-20. Швейцарська компанія виготовила сіткомет Dropster, яким може збивати безпілотники на відстані до 30 метрів. Морпіхи США отримали дрон-кілер від IXI Technology, що важить 3,5 кг та блокує дрони на дистанції до 1 кілометру. Компанія AeroVironment розробила систему взаємодії безпілотників RQ-20B та Switchblade для знищення катерів. Водночас Aquabotics створила підводних роботів, що працюють роями. З Францією уклали угоду на придбання для ВМС Аргентини патрульного корабля Пі-725 ладрої типу «Говінт» та побудову ще 3 суден типу «Говінт» ОПВ-90. 11 російських кораблів залишили сирійський порт Тартус через можливі удари ВПС США. Водночас бойова ударна група на чолі з авіаносцем Гаррі Трумен прямує до Середземного моря для розгортання. 11-14 квітня в Індії пройшла 10-та міжнародна виставка морських озброєнь та систем безпеки «Дефекспо Індія-2018». Участь в ній взяли компанії 42 країн, в тому числі з України. А у США в ці дні відбулася авторитетна морська виставка «Sea Airspace». 275 стендів присвятили досягненням морських, військових та енергетичних технологій. Якщо спочатку війни на Донбасі сучасні шоломи для нашої армії постачав один виробник, то згодом у нього з'явився конкурент. А це протистояння породило вже оновлені вироби для захисту голови бійця. Які їх особливості і чи підходять новинки Збройним силам України, знає наш журналіст Олексій Чубашев. 4-й рік в Україні триває позиційна війна, але досі є неврегульовані моменти. Не існує ні одного державного органу, який би в сфері діяльності мав би можливість здійснювати розробку нормативних документів зі стандартизації на засоби індивідуального захисту голови військовослужбовця. Тож до сьогодні виробники пропонували військовим готові на власний розсуд вироби. Можу сказати, що після 2002 року було повномасштабне знищення української армії. Про таких ситуацій ніяких шоломів і бронежилетів не могло мати і розмови. В Україні вже 24 роки працює підприємство «Темп-3000», що займається індивідуальним захистом. Саме воно у 2014-му взялося за масову заміну радянських СШ-40 на шоломи з високомолекулярного поліетилену. Через 2 роки матеріали змінилися в кращий бік. Це балістичний купол першого А класу захисту за ГСТУ. Саме такими забезпечуються Збройні Сили України. Він виготовлений з параамідних тканин, а тому потребує додаткового захисту від ультрафіолету та фарбування антибліковою фарбою. Вага готового шолому не перевищує 1500 грамів. Виробник замінив китайську фурнітуру No Name на італійську 2M, а пізніше розширив лінійку конфігурацій своїх шоломів під різні спеціальності. Є і самостійні розробки. З повними ушами, його ж версія з навісним оборудованием. Тоже полная версия с полными ушами, но с козырьком. И модели с уменьшенной площадью защиты обрезанным ухом. Такі полегшені шоломи потрібні штурмовим підрозділам та десантникам. 15 покращених моделей Каска 1М за ініціативи виробника саме зараз тестують сухопутники на Львівщині. Хоча на офіційні випробування має надаватись від 25 до 100 одиниць. Іноземні інструктори також приміряли новинку. Круте рішення – це зрізані бічні частини шолому. Дуже зручно поєднуються з захисними чи радіонавушниками. Усе прилягатиме щільно і не буде заважати протяг, як в нашому зразку. Він менший за американський, тож, здається, його зручніше носити, і в тому числі через регулятор кріплення на потиличній частині. Це особливо ергономічно при використанні балістичних окулярів чи маски. Однак у більшості армій НАТО перевагу надають саме повнокупольному захисту голови. Тим часом в українських піхотинців з новинкою все-таки виникли певні складнощі. В силу того, що кріплення під прибори нічного бачення не співпадали з самими кріпленнями на приборах, відповідно вони відмовилися
від шоломів, хоча їхні враження, шолом зручний, шолом добре підганяється під параметри голови. До речі, в цьому шоломі виробник відмовився від тренду на так звані подушки у внутрішній частині для комфорту. Все ж конкурент від компанії UARPA шолом Tor у 3 версіях оснащений подушечками та має свої патентовані прототипи. Ці шоломи ви могли бачити на Параді Незалежності. Їх випробували наші ДШВ та ССО. Загалом силовикам України служить близько 2000 таких. Шоломи у нас по начинці, в принципі, ми стараємося максимально уніфікувати. Значить, що стосується підвісної системи, демпферної системи, системи всяких кріплень. Але сам форм-фактор відрізняється. Вирізані вуха, він полегшений, він більш мобільний. А цей монстр – тюнінгована версія попереднього шолому. Він оснащений з'ємними балістичними накладками на вуха та додатковим бронелистом. Вона зразу забезпечує наступний клас захисту, це другий клас захисту. Таким чином ми отримуємо шолом другого класу захисту. Причому при необхідності ми можемо зняти її і тим самим доб'ємося нижчої ваги виробу. Перш ніж ось ця заготовка стане балістичним шоломом, вона має пройти мінімум 15 технічних операцій. Загалом шоломи компанії мають 4 форм-фактори. Освоєно виробництво різних видів захисних накладок для композитних шоломів, в тому числі з карбону. Аби в критичний момент голова військовослужбовця не спалахнула, мов свічка, за стандартами НАТО балістичний шолом має витримати мінімум 5 секунд дії відкритого полум'я, а після самостійно згаснути. Розглянувши нові моделі шоломів обох провідних виробників, які частково представлені в армії, варто вкотре зауважити, що вони робилися на власний розсуд. Тож обидва зразка у нинішньому вигляді не підходять для прийняття на озброєння української армії. Яким же має бути шолом, аби йти в ногу з часом та вимогами наших захисників? Відповідь на це можна знайти у чіткому технічному завданні, яке днями підготувало Головне управління розвитку та супроводження матеріального забезпечення Збройних сил України. Можливо, бажаючих його виконати з нуля буде навіть більше. Можу частково передбачити як мінімум ще 2. Це українська броня і Рада, компанія Рада, які могли би запропонувати свої зразки. Я не знаю, чи вони будуть зацікавлені виходити. Є і від західних партнерів пропозиції, але цінова політика дуже висока. На 4-му році війни ми стаємо свідками нового важливого етапу. Скоро на випробування надійдуть шоломи, виконання яких диктує головний замовник – Міністерство оборони України. Хто ж стане переможцем у запеклих випробуваннях, дивіться у наступних випусках нашої програми. Наступного разу дізнаєтесь про хімічну зброю та обладунки козаків. Нагадаю, цей та попередні випуски можна знайти на сайті 24 каналу та Ютубі Військового телебачення України. Дивіться нас!